Всім привіт! Сьогодні з'явилась чудова новина про вихід нової пам'ятної монети. Точніше, навіть не монети, а набору з двох монет з назвою «Дружба та братарство. Найбільше багатство». Цей набір випускається спільно – Національним банком України та Національним банком Польщі. Вводиться в обіг 24 серпня 2023 року, до Дня Незалежності України. Набір складається з двох срібних монет, які являють собою половинки одного серця. Номінали монет – 10 гривень та 10 злотих. Загальний тираж монети – 10 тисяч штук – 5 тисяч для Польщі і 5 тисяч для України. Половина монет виготовлені в Польщі і половина в Україні. Було б цікаво, якби польські монети реалізовували в Україні, а українські – в Польщі. Як гадаєте, напишіть в коментарях. На аверсах монет розміщені стрічки в кольорах стягів, оздоблені гербами обох країн. В нижній частині монети зображені людські фігури, які символізують поточну ситуацію в країні. На українській монеті – війна, її жахи та опір українського народу. На польській – допомога, підтримка та співчуття. На реверсах зображено постаті українця та поляка, які сидять за одним столом, накритим скатертиною і діляться хлібом та вином. В Україні реалізація монет починається 31 серпня через інтернет-магазин НБУ та в банках-дистриб'юторах. Національний банк Польщі планує передати Україні кошти від продажу цього набору монет у вигляді безповоротної гуманітарної фінансової допомоги. До речі, в плані випуску монет НБУ ще з минулого року був набір з двох срібних монет без назви. І ось нарешті інтрига стала розкрита, і стало відомо, що це за набір. Тепер з нетерпінням буду чекати виходу цих монет. Сподіваюсь, вдасться замовити собі цей набір. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую полякам за допомогу. Слава Україні!